На сьогодні частина доріг Миколаєва, зокрема проспект Героїв України, частина вулиці Пушкінської, Нікольської, Великої Морської, Одеське та Веселинівське шосе і асфальтове покриття Інгульського мосту знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг України, говорить міський голова. Конструкції Південнобузького та Інгульського мостів належать місту. Нещодавно один з депутатів, пан Негулєвський, сказав, що депутати Миколаївської міської ради і разом з міським головою хочуть піліть бабки, здається, так було там, на ремонті мостів. Хочу нагадати пану Негулєвському та всім, хто не в темі, хто трошки не оперує інформацію, що з 2002 року депутати Миколаївської міської ради всіх скликань намагалися передати ці об'єкти як загальнодержавні об'єкти, які є не просто мостами, переїздами, а стратегічними об'єктами, які забезпечують пересування міжнародними трасами М-14. Народний депутат України Ігор Негулевський телефоном говорить, багато років говорили про уявний ремонт мосту. Я пішов до «Укравтодору» і там ми прийняли рішення з головою «Укравтодору». З транспортним комітетом пішли до прем'єр-міністра і прийняли таке рішення з міністром інфраструктури, прийняли рішення забрати. Директор комунального підприємства «Ело Автодоріг» Віталій Шевченко говорить, Служба автомобільних доріг України не ремонтує покриття мостів. Варварівський залили смолою та засипали крихтою. На Інгульському не зроблено і цього. Полоса, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграда. Смуга, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграду, вона вже практично відсутня. Більше того, завдяки відсутності асфальту на цій смузі, противага мосту намагається відкрити механізм, що може призвести до фатальних наслідків. Моя думка, служба автомобільних доріг на сьогодні обслуговує таким чином, що, як каже міський голова, скоро картоплю саджатимемо на мостах. Після обговорення міський голова поставив на голосування депутатів рішення про передачу мостів. За 41 проти 0 отримав основний голос 1, всього 42 рішення прийнято. Міст через річку Інгул має балансову вартість понад 18,5 мільйонів гривень. Міст через Південний Буг коштує понад 15 мільйонів гривень. У рішенні сесії міститься звернення до Кабінету міністрів України з проханням прийняти мости у власність держави. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.